Пане Сергію, вітаю вас сьогодні. Вітаю, Маргарита. Вітаю, глядачі. Дякую, що ви приділяєте нам свій час і пропоную розпочинати. Давайте. Термін «брудна бомба», так? Я вперше в інформаційному просторі почула його, власне, зі сторони Російської Федерації. Це ж мова фактично про ядерну зброю, чи не так? І світ же розуміє, що в Україні ядерної зброї немає, тому що ми ж підписували ряд угод, так? І віддавали всю свою ядерну зброю. На що вони розраховують? Тобто, звідки цей інформаційний привід? Так, тобто це не зовсім ядерна зброя, але це називається підрив, тобто сама вибухівка, яка мала би підірвати радіоактивні матеріали. Тобто у нас є дійсно атомні електростанції, які відпрацьовують, мають цей радіоактивний матеріал, який підлягає утилізації, тобто він використовується на цих атомних електростанціях. І от в розумінні, якщо просто говорити, якщо додати туди вибухівку, і все це підірвати, оце і буде та ядерна бомба, якою всіх сьогодні лякають росіяни. Тобто гіпотетично такий варіант можливий, але все ж таки Україна дуже чітко дотримується умов договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ми запросили представників МАГАТЕ на всі наші ядерні об'єкти. Тобто ми абсолютно відкриті в цьому плані для того, щоб нівелювати навіть от такі абсурдні звинувачення з боку Російської Федерації. Натомість, що робить Росія? Звичайно, що вони не можуть допустити представників МАГАТЕ до своїх арсеналів ядерної зброї. Вони, власне кажучи, закриті, вони не надають жодних доказів. І взагалі це нісенітниця, тому що ми на своїй землі. Тобто ми би ніколи навіть в таких умовах не використовували абсолютно шкідливий засіб ураження, як от те, що зветься брудною бомбою. Тому що нам тут жити, це росіяни звідси заберуться, і все, вони можуть гратися замінуванням, розмінуванням наших стратегічних об'єктів, погрозами ядерних бомби, тому що для них це не їхня земля, це просто територія, поле бою, це територія, яку вони просто захоплюють і використовують. В нас тут зовсім інша ситуація. Ми країна, яка пережила Чорнобиль, і тому для нас взагалі є неприйнятною ситуація, де може бути використано в будь-якому вигляді будь-який радіоактивний матеріал. Запрошую вас зустрітися з нами ще раз і дякую за розмову. Так, я дякую вам, мені було дуже приємно з вами поспілкуватись.